Доброго ранку, друзі. Є хороша новина. По-перше, сьогодні в студії два мужчина, а отже, буде відверта розмова з вами. А по-друге, п'ятниця. П'ятниця, останній робочий день тижня. Вже будьте напоготові. Сьогодні люди от настільки щасливіші, ніж зазвичай. Ну, так кажуть науковці. І будьте впевнені, сьогодні нам є про що поговорити і є з ким про що поговорити. Тому що сьогодні, як Антон зазначив, два чоловіки. Сьогодні буде відверта чоловіча розмова з нашим гостем. І трішечки сьогодні нашу чоловічу компанію розбавлять і дівчата, які також сьогодні будуть у нашій студії. Добрий ранок! Сьогодні заряд бадьорості, заряд енергії дарують вам Антон, Андрій, які підготували для вас дещо цікаве. І також сьогодні не забуваємо, що у нас будуть невеличкі сюрпризи для вас, тому готуємо свої телефони заздалегідь і не поспішайте на роботу. Сьогодні можна запізнитися навіть на неї на декілька хвилин, тому що сюрприз, будьте впевнені, буде для вас приємним. Ну, по-перше, їхав на роботу, оцей трактор мені заважав до вас майже вчасно дістатися, вбігав в студію в останню хвилину. Не знаю, чим він займається. А ти тут так і залишився на перехресті? Ні, просто схожа машина. Але знаю точно, чим займаюся я, тицюючи рукою в монітори, показуючи вам площу біля центрального універмагу. Займаюся тим, щоб розповісти вам, що сьогодні буде сонячна погода. Кажуть синоптики, температура повітря в обласному центрі прогріється до 29 градусів. Можливо, десь тепліше, в кого є кохані люди, а хто самотні, тому буде трошечки холодніше, до 27. Такі, це синоптики романтики говорять. Якщо більш детальніше говорити про погоду, то тепла погода протримається в Хмельницькому і загалом в Україні ще близько тижня, тому що синоптики пообіцяли, що бабине літо, чи як цю погоду називати, на початку вересня. Ну, будемо сподіватися, що це не бабине ще літо. Ще бабине літо буде. Просто початок осені, хороший, спекотний, а потім буде трошечки холодно і в жовтні бабине літо хоче. Просто серпень не прокидається разом з програмою «Ранок на Поділлі» і він заснув. Заснув і от ще уже майже середина вересня і він в такому ж циклі і тримається. Температура буде від плюс 18 до плюс 27 градусів триматися ще, нагадаю, протягом тижня. Тому, якщо ви ще не накупалися, якщо ви ще не назагорялися, можна сміливо йти на пляж нашого міста або кудись відправлятися і ще отримати той процент, відсоток засмаги, який ви недоотримали влітку. Про що сьогодні ще поговоримо? Поговоримо про актуальні новини. Зрозуміло, що розкажемо і про Хмельниччину, і про Україну, та й загалом про світ. Але і, крім того, новини, які завжди актуальні, інформація така. До прикладу, я розкажу, якими продуктами варто харчуватися, аби краще спати, і що варто їсти, якщо ви не хочете рано лягати спати. Добре, тоді я б'ю твою карту своїм козирем. У мене сьогодні інформація про українського голкіпера, який буде грати за мадридський Реал. І це, друзі, повірте, досить цікаво. Також сьогодні розкажу про айтішників, про найвищу будівлю, яка з'явиться незабаром в Європі. Інформації буде загалом дуже багато. Залишайтеся з нами і, повірте, сьогодні ваш мозок буде працювати на всі 99,9%. Так, розпочинаємо з тих 99. Нашою рубрикою сьогодні в минулому, нагадаю, є така рубрика, в якій ми розповідаємо про усі найголовніші події, які відбулися саме цього дня, але багато років тому. Сьогодні в минулому 9 вересня. Рік 1737-й. Народився Луїджі Гальвані, італійський медик і фізик, ім'я якого носять гальванічні елементи. 1769 року народився Іван Котляревський, основоположник нової української літератури. Цього дня, 1828 року, народився Лев Толстой, російський письменник і громадський діяч. 1834 року вперше розпочалися заняття у Київському університеті на першому факультеті новоствореного університету – філософському. 1913 рік. Київський військовий льотчик Петро Нестеров уперше у світі зробив на літаку мертву петлю – одну з фігур вищого пілотажу. Рік 1920. Створено Київський авіаційний завод. 1991 року проголошено незалежність Таджикистану. Цього дня 2006 року розпочався космічний політ астронавтки НАСА – українки Гайдамарії Стефанишин Пайпер. Сьогодні відзначають Міжнародний день краси. Давай, я розпочну одразу з тієї інформації, на яку ти так зробив гримасу на обличчі таку.
З якої? Український голкіпер перейшов у мадридський Реал. І, як то кажуть, в Іспанії досить правильна селекція молодих футболістів. І вони їх шукають уже з маличко. І так, 3-річний футболіст? Ні, трішечки старший. 11-річний Давид Фесюк з Дубна Рівненської області став голкіпером Реал Ю-12. Він в іспанський грант українець перейшов зі словацького дитячого клубу Марека Гамшика. Тому ми можемо Марка Гамшика. І тому ми можемо навіть собі уявити, що він перейшов до словацького клубу вже в 3 роки. Тому що батьки його віддали майже з народження до спортивних клубів і почали займатися спортом. У складі цієї команди Давид взяв участь у турнірі Junior Cup 2016, де став кращим голкіпером змагань. І після цього ним зацікавилися саме селекціонери. Де відбувалися ці змагання? В Іспанії вони відбувалися. Тобто хлопчина з Дубна своєю командою поїхав в Іспанію? Ні, спочатку він грав, я ж кажу, за словацьку команду. Так. Його словаки взяли до себе. А вже зі словацької команди вони грали на турнірі в Іспанії, його побачили тренери мадридського Реалу і сказали: хлопчина, Касільяс пішов, тобі треба скільки комусь років? Треба бути новою легендою в воротах нашого клубу. Тому тренуйся і станеш одним із кращих голкіперів. І батьки, і сам хлопчина не відкидають того, що він українець, і не збираються змінювати своє громадянство на сьогоднішній день. Супер, це надзвичайно патріотично і надзвичайно правильно. І дуже добре, що українські такі молоді футболісти, молоді голкіпери досягають таких успіхів. Будемо вболівати. І мені приємніше про це розповідати, чим слідкувати, знаєш, з Андрієм Ярмоленко, який вже дядько, який вже дід по футбольному віку, якому 29 років і все, не може з того київського Динамо кудись перейти. Тому що кажуть, а молода зірка вже гасне. А молоді зірки в 11 років переходять до іспанських світових грандів і починають там яскраво світи і голосно говорити про Україну. Просто іноді треба зробити правильні висновки. От вчора дивився програму про скурівські смаколики на нашому телеканалі і зробив правильні висновки. Вже цими вихідними планую приготувати гречаник і по-подільське. Це така традиційна подільська і вимовляти естрава. Треба правильно, як Антон. Гречаники. Гречаники, від слова гречка. Так от, друзі, а у вас є змога не тільки приготувати ці гречаники, але і скуштувати щось від служби доставки їжі Cook Drive. Замовити будь-яку страву просто до себе додому. Сьогодні ми розіграємо за нашою традицією сертифікат героя програми про скурівські смаколики. Вчора це була служба доставки їжі Cook Drive. Ви зараз телефонуйте за номерами, які побачите на екранах, 093-335-95-95 або 619-060, це міський номер, для того, щоб відповісти на запитання від представників компанії Cook Drive, яке зараз ви почуєте. Номери телефонів ти назвав, так? 093-335-95-95 та 619-060. За цими номерами телефонів ви почуєте наші голоси і отримаєте... Але спочатку нехай почують питання. Ага, давай. Подарунковий сертифікат на 200 гривень отримує телеглядач, який правильно назве девіз нашого закладу. От просто цікаво, ти знаєш девіз закладу Cook Drive? Ну, якщо це служба доставки, можливо, швидко і смачно, щось в такому, швидко і зручно. Смачно і корисно, то це нова програма телеканалу «Поділля Центр». Швидко і зручно, щось в такому ритмі, в такому напрямку, тому що, можливо, я й дав підказку, я не знаю. Так, Андрій дуже підказав, тому що це неправильна відповідь, всі інші можуть бути правильними. Тому думайте, телефонуйте за номерами 093-335-95-95, це наш мобільний номер студії і стаціонарний. Нарний номер студії є дзвінок, вже неважливий, тому що є дзвінок і є перша спроба вгадати правильну відповідь. Алло, доброго ранку. Добрий ранок. Як звуть вас? Мене звати Дмитро. Дмитро, а ви вмієте готувати гречаники взагалі? Ні, гречаники готувати не вмію. Значить, їх скуштуєте разом з нашим сертифікатом, тому що на 200 гривень я впевнений, що можна не тільки гречаники посмакувати. Якщо дасте правильну відповідь, тож ми чекаємо на неї. Є два девізи у закладу Cook Drive. Ви зараз авторитетно, так. Замовляй та забирай. І так. Другий девіз – готуємо для вас з любов'ю. А знаєте, що найцікавіше? Що ні перший, ні другий не офіційний девіз на сьогодні. Тобто це не зовсім правильна відповідь. Ну добре, тоді іншого разу спробую.
Ну, ми вам дякуємо за те, що зателефонували. Це означає, що в інших наших глядачів є змога сьогодні отримати ось такий сертифікат від проскурівських смаколиків і програми «Ранок на Поділлі», і також служби доставки їжі «Кук Драйв». Найголовніше, щоб це не був маркетолог цієї компанії. Думаєш, звільнять? Дзвонив, не знає девіз своєї компанії. Ну все, Дмитре, шукай роботу. Ні. Знову ви бачите на своїх телеекранах номери телефонів, за якими можете зателефонувати до нашої студії, почути наші голоси і отримати саме сертифікат від служби доставки «Кук Драйв» за правильну відповідь, відповідно. Так, зараз я спробую потрапити. Ну все, давай поки розповідати далі інформації. Нехай люди телефонують, тому що питання, як на мене, просте. Назвіть девіз компанії «Кук Драйв». Про айтішників хочу розповісти ще також, тому що незабаром в Хмельницькому відбудеться айті-фестиваль. Його організатори вже були в нашій студії. І ще будуть? Ще будуть, так, в нашій студії. Розкажуть більш детальніше про локації, про те, кого можна і про що можна буде почути на фестивалі. А зараз хочу розповісти про тих айтішників, які брали участь у схожому фестивалі, у схожому конкурсі. Українські програмісти найкраще знаються на айті-безпеці. Україна посіла загалом 11-ту сходинку у рейтингу одного з міжнародних спеціалізованих кадрових порталів та фестивалів, які я бачу, є дзвіночок. На паузу тебе. Доброго ранку, ми чуємо вас вже. Доброго ранку, Хмельницький. О, клас. Сьогодні одні чоловіки, ми сказали, чоловіча компанія, от якось так ефіри продовжуються. Як звуть вас? Сергій. Сергій, віримо в ваші сили. Ви колись користувалися послугами Кук Драйв? Дуже рідко. Ну так, але бачили матізики ці, які їздять нашим містом, на яких є слоган. Що це за слоган, що це за девіз компанії? Ну, у мене так, варіант від зручно, смачно, швидко. Так, і тоді другий? Другий, це з вами. Хто з вами? Ще раз повторіть, будь ласка. Це з вами. Ставка замов. Ну, я думаю, що робити, тому що насправді всі, навіть ті, що Дмитро називав варіанти відповіді, ті, що ти називав, вони всі десь приблизно поруч з офіційною версією, але ну, не там, тому що, правильно, є порядок слів, є набір слів. Ще, Дмитре? Це не Дмитро. Дякую, спробуємо наступного разу. Ага. Ну, давайте, так. Давайте наступного разу. Зараз третя людина, яка знає правильність варіантів відповіді. До речі, спробую погуглити. Можливо, це Google видає нашим глядачам такі неправильні відповіді. А ти поки розповідай про IT-досягнення. Отож, зайняли загальну 11-ту сходинку наші IT-шники на одному з рейтингових порталів серед усіх тих, хто брали участь. А там основні країни світу, які займаються саме IT-розробками. Рейтинг порталу HackerRank очолив Китай. А до першої п'ятірки потрапили Росія, Польща, Швейцарія та Угорщина. Всього у переліку є 50 країн, саме які займаються IT-розробками. Окрім загальних результатів, автори рейтингу оприлюднили дані у різних категоріях. Виявилось, що саме українські програмісти у топ-5 серед знавців математики і найкраще обізнані в IT-безпеці. І найголовніше, що IT-сфера розвивається на сьогодні в Україні, але наші IT-шники і той відсоток, який вони виконують роботи в світі, займає лише 1%. Наші? Так. А здавалося б, стільки відомих імен, стільки відомих компаній. Так, ти уяви, сьогодні в Україні налічується 100 тисяч IT-фахівців. І ось така маса людей, да, якщо порахувати, це два Нетішина докупи взятих, роблять IT-розробки, і вони всього виконують 1%. Якщо їх зігнати в одне місце, можна дійсно створити таку силіконову долину Хмельниччини чи України. Зайшов зараз на сайт Кук Драйву і не можу знайти там девізу, який запропонували представники компанії, скажімо так, на сьогоднішній розіграш, але побачив те, що сказав наш другий дозвонювач. Кук Драйв – це швидко, зручно, смачно. Є такий девіз, але давайте почуємо офіційно ще одну версію від... Не давайте дочекаємося ще один дзвінок. Дзвоніть зараз, у вас є змога виграти сертифікат на 200 гривень, тому що якщо ви зараз не додзвонитеся і не дасте свій варіант, правильний варіант відповіді, то ми нашому другому додзвонювачу віддамо цей сертифікат, тому що один з його слоганів, з його варіантів, зазначений на сайті компанії. А я тебе хочу перепитати, ти точно на 100% запам'ятав, що в правильній відповіді? Якщо ні, то мене підставили. Це все в проділки східного сусіда. Є третій у нас дзвіночок. Побачили номери телефонів, я хотів їх ще раз нагадати. І кажемо «Ало».
О, жіночий, красивий голос і точно буде правильна відповідь. Доброго ранку. Я думаю, що це ви замовляєте, ми доставляємо. Ви замовляєте, ми доставляємо. Залишайтеся на лінії, зараз почуємо правильну відповідь і спробуємо виправдати ваш варіант. Правильна відповідь – їж смачно там, де тобі зручно. Дякую всі. За все. Добре. Залишайтеся на лінії. Тому що це теж непоганий був варіант. У вас красивий, хороший настрій. Чоловіки, думаю, пробачать, вони джентльмени. Тому що за такими правилами, то і перший додзвонювач, і другий могли отримати сертифікат. Але якщо обирати за красою, то зрозуміло, що ви сьогодні отримуєте цей сертифікат. У вас є змога передати якісь привітики, можливо, своїм друзям, колегам, рідним. Передаю великий привіт нашому гарному місту Хмельницьку, всім його жителям і вам особисто за ваші гарні слова, за те, що ви так гарно ведете передачі. Дякуємо дуже вам. Дуже познавально. Дякуємо дуже. От тепер і перший дзвонювач, і другий зрозуміли, за що ще ви отримуєте сертифікат, тому що такі приємні слова хочеться слухати і слухати. Залишайтеся на лінії, вам розкажуть, як ви можете забрати у нас цей приємний додаток до сьогоднішнього ранку. А хлопцям, щоб вони в більш приємнішому настрої йшли на роботу, хочу зазначити, що у нас ще будуть розіграші, і у вас є вже такий невеличкий бонус до карми вашої. Ви можете знову дотелефонуватися, тому що то, як ви помітили, вже можна зробити без проблем і виграти ще від наших партнерів, які ще будуть брати участь у нашій програмі, сертифікати також на приємні бонуси саме у тих закладах, які будуть у майбутньому у нашій програмі. Так? Так. І до вас ще сьогодні от бонус один. От ви запитаєте, чому от вона отримала сертифікат, а ми ніяких подарунків. І для першого нашого додзвонювача, і для другого. Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс» на День міста вас перевозитиме безкоштовно, як і всіх пасажирів. Тому що 24 вересня вони собі поставили таку мету. 24 вересня, 25 вересня – безкоштовний проїзд для дітей, школярів віком до 18 років. 25-го, 24-го – абсолютно для усіх родян і гостей нашого надзвичайно красивого міста. Чому зараз акцентую на тому, що наше місто надзвичайно красиве? Тому що зараз ми познайомимося з іншим містом, яке схоже на Хмельницький. От я ж, в мене фантазія розвинена, тому вона дуже схожа. А назва взагалі схожа з тим затонувшим містом, про яке ходить багато легенд. Зараз так, да, мозок почав працювати? Про Атлантиду я маю на увазі. Я зрозумів, це я так підіграв тобі. Я про те, що Хмельницький називають зеленим містом, містом зелених технологій, містом парків, скверів. І є в Сполучених Штатах Америки таке ж місто, яке називається Атланта. І там є ще один фактор, який поєднує Хмельницький і Атланту. Це хмельничанин, який живе в Атланті вже більше 7 років. І може розповісти нам, яка вона Америка зсередини. Не з картинок, не з туристичних програм якихось. А як там жити? Як бути там українцю? І ще багато-багато цікавих питань прозвучить в цій студії, на які ви почуєте надзвичайно цікаві і, що головне, правдиві по житейському відповіді. Тож, зараз знайомимося з самим містом Атланта, а тоді спілкуємося з нашим гостем. Атланта, штат Джорджія. Місто-мільйонник. Точніше, 5,5-мільйонник. Це надзвичайно зелене місто, тож, незважаючи на велику кількість хмарочосів, ви одразу зрозумієте, чому його називають «місто в лісі». Його заснували 1813 року як маленький форт для захисту південних кордонів Сполучених Штатів Америки від індіанців Чирокі. Пізніше більша частина міста була спалена під час громадянської війни. Атланта – це туристичний центр. І є 13-тим містом США за кількістю іноземних туристів. Всього в Атланті щорічно буває 37 мільйонів людей. Крім того, це великий промисловий і торговельно-фінансовий центр Півдня США. В Атланті знаходяться штаб-квартири багатьох великих компаній, таких як Coca-Cola, авіакомпанія Delta, і тут же розташовується мовна компанія CNN. Підприємства хімічної, легкої та харчової промисловості теж тут, адже це ще й величезний залізничний вузол.
За океан, туди, куди свого часу полетіло багато українців, туди, куди що не кожен українець хотів би там побувати, щоб побачити просто як туристи і повернутися в свою рідну країну. З різними, з різною метою летять українці до Сполучених Штатів Америки. Але точно можна сказати, що комусь ця країна надзвичайно підходить, і це ритм його життя, а комусь абсолютно і кардинально ні, і він повертається в Україну. І найголовніше, знаєш, я вибач тебе переб'ю, ще є люди, які не були загалом в Америці і починають розповідати, а от в Америці люди живуть так. Сьогодні ми дізнаємось, чи так, чи по-іншому живуть люди в Америці. Зруйнуємо декілька стереотипів, тому що я для себе відкрив Америку з іншого боку, спілкуючись з нашим сьогоднішнім гостем. Це житель Сполучених Штатів Америки, житель міста Атланта. Це Віталій Пилипчук. Доброго ранку. Здравствуйте. Чи good morning треба говорити? Good morning. Good morning to you, good morning, good morning. We glad to see you. Те, що вчили в школі, тим і починаємо. Здравствуйте, дорогі телезрителі. Ну, здравствуй, Антон. Ми хотіли перевірити, чи пам'ятаєш ти мову українську, російську, і на 5 балів здав цей тест. Да, ні, будемо спілкуватися так тією мовою, якою простіше, тому що хочеться почути максимально щирі відповіді, а не щоб хтось задумався над тією мовою, якою говорять. І максимально щира відповідь, от перша, яку хочеться почути, чи така Америка, якою ти її собі уявляв, коли вперше туди летів? Ну, скажу чесно, вона різна, і вона довольно інтересна. Ну і, звісно, страна можливостей. Страна возможностей для каждого человека, для каждого специалиста. И страна очень, действительно, говорят, возможностей. Ну, добре, ти вилітав в Америку, я впевнений, не з 100% знанням англійської мови, а десь приблизно, ну, наш рівень, можливо, трошечки вищий. Прилітаєш. От зовсім незнайомі люди. Люди, які тобі нічого не винні, і ти, в принципі, їм теж, але ти винен собі знайти роботу, знайти, де жити, чим займатися, чим цікавитися в тій країні, яку ти бачив тільки з картинок. І найголовніше – український диплом, так, в кишені. Немає закордонної освіти. От з чим стикнувся одразу? От мова, диплом, потрібно це, не потрібно? Да, на самом деле, язик, звісно ж, це язиковий бар'єр, він дуже важливий. Я приїхав в Америку зіро. Угу. Не разговариваю вообще на английском языке. И я себе поставил цель, в первую очередь, это выучить английский язык. Я отдалился от наших, так сказать, украинцев, русскоязычных людей и начал сразу же американизироваться. То есть я начал учить английский язык, начиная с телевидения, с новостей. Даже не понимая новостей, я читал, да, смотрел. Ну, грубо кажучи, не понимаю. Як дитина, пізнаваючи світ, вона теж не розуміє мови, але вона слухає, тоді розуміє, як відбувається ця побутова річ. І саме от в такому ритмі, за який термін тобі вдалося вивчити от англійську мову для того, щоб уже потім йти на роботу і далі долати наступні цілі? Я вивчив, я до сих пор учу англійський язик, признаюсь чесно, ну, более-менее 3 года мне заняло, 2,5, уже понимать и нормально общаться. Хотя я уже начал, с 6 месяцев я уже начал говорить на пальцах, на мигах и тому подобное. И это действительно страна, которая ты не имеешь никаких, то есть люди, не смотря на тебя и слышат акцент, незнание языка, они к тебе нормально относятся и никто тебя не ущемляет, так сказати, язиком. Перейдемо до стереотипів. Вироби. Перейдемо до стереотипів. Один з стереотипів – це українці, ну, пострадянський простір, ми такі всі хитрі і знаємо, як можна обійти закон. Американці, вони прямолінійні, працюють за своєю системою, а отже, якщо потрапити в американське середовище, можна стати там заможним, успішним за рахунок того, що ми більш гнучкі і лояльні до усього. Це правда чи ні? Да. У нас є своє качество, і дуже важливо, ми пробивні. І це дуже великий плюс. І ми можемо приспособитися, ми можемо бути докторами, в той же час ми можемо перекваліфікуватися і інженерами. Це великий плюс для нашого чоловіка. І це дуже допомагає, кстати. Тому що американці, вони більше діють по правилам, але наш чоловік, він, так сказати, ну, я, давайте хоча б спробуємо, якщо це написано. Ну, якщо це стосується порушення закону. Ні, не тільки, навіть в житті. Це дуже важливо, де потрібна пробивна
наша, так сказати, жилка. Називаємо це так, жилка, українська жилка. Але наші стають докторами, там, інженерами, але приїхавши туди з дипломом, ким наші стають, чи катується український диплом в Америці? Ні, не катується. А як тоді його перекваліфікувати? Чи можна якось пройти період, як нас кажуть, так, другу вищу отримати з нашим дипломом, продемонструвати, що він має, як то кажуть, зараховуються бонуси? В першу чергу, потрібно определитися, що ти хочеш, чим хочеш займатися. Якщо доктор, там совершенно по-другому, там сложно, там нужно здавати екзамени определенные. І дуже сложно в медицині, я сразу же говорю. Там совершенно другая история. А в плане других дипломов нужно эволюировать диплом, смотреть, сколько часов тебе нужно еще и добрать. Угу. Потом ты идешь в университет, еще и добираешь. Кстати, IT, вот очень важно, вот прозвучало сегодня, IT очень там ценится. Я вот всем рекомендую, кто еще не занимался или занимается, получить здесь сертификаты, кто планирует переехать в Соединенные Штаты Америки. Это очень помогает, так как можно получить сертификаты здесь, нетворкинг. Ну, завжди на шмат хліба заробиш, якщо ти в комп'ютерній індустрії і в IT-технології. Да, там нета не смотрят, там смотрят действительно на технические знания. И наши айтишники очень ценятся там. Ну, ще один із стереотипів і міфів таких є, що от ми кажемо так, ми отримуємо там середню зарплатню, там певну суму, 3 тисячі, до прикладу, гривень, так, сьогодні ну, нас кваліфікують. Там кажуть, от в Америці там зовсім інші і ціни, і зарплати. От там люди і зарплату іншу отримують для того, щоб прожити. Чи правда, що от середньому жителю, так, до прикладу, виберемо людину, яка працює на заводі, чи якась робітнича професія, що йому вистачає, в принципі, тих грошей, яких він заробляє в себе на роботі, для того, щоб прожити, проїхати на автівці і там раз в рік десь відпочити? Хороший вопрос. І, кстати, дуже сложний. Сложно відповідати. Це залежить, во-первых, від професії, во-вторых, від чоловіка. Тому що потрібно manage your money, тобто название, де потрібно правильно розпоряджатися деньгами. В принципі, на одного чоловіка 60 тисяч або 50 тисяч доларів – це достатньо в год. В рік? Да. И ты можешь нормально снимать квартиру, нормально питаться, ну еще и, соответственно, тебе хватит что-то отложить, да, и починок. Ну, опять же, если как деньгами распоряжаться. То есть. Чи є різниця американський американець і український американець? От роботодавець дивиться на національність, скажімо так? Нет. Он смотрит на какой ты работник на самом деле. Так пожартувати, знаєш, якщо ти не мексиканець, вже добре. Ні, ну, бачиш, все ж таки катується більше знання, аніж те, звідки ти і чи ти маєш американське громадянство, чи не маєш. Які стереотипи ти зруйнував для себе, от, приїдучи в Америку? Тому що ти їхав в той час, коли, в принципі, ну, пострадянський простір весь був промаринований тим, що американці тупі, американці невідповідальні. Ну, багато було своїх стереотипів. От що ти для себе зруйнував? Да, совершенно верно. Как ты говоришь, вот были такие стереотипы, но когда приехав туда, я их изменил. На самом деле очень много умных людей, талантливых, интеллигентных. Ну, соответственно, как в любой стране есть и неинтеллигентные люди, да, и, но они просто другие. Другой менталитет, другая страна, совершенно по-другому воспитаны. И, конечно же, они different, да, другие они. Зовсім інше, так, да, мислення у них. Да, мислення, і культура, і поведення, тому що їх так учать. Давай тоді інше запитання. Знаєш, ми про Америку запитуємо. Ти от приїхав до України, певний період часу не був тут. Чи змінилася Україна от за той період часу, поки ти не був в ній? І чи люди якось змінюються, які тебе оточували і оточують на сьогодні? Да, изменилось. Як? В хорошу сторону? Чи погано? Ну, построек очень много появилось, много ресторанов, кафе разных открылось. Люди, кстати, немножко изменились так же, я увидел. Более хотят, культурнее, можно сказать, стали. И это приятно.
комунікабельніше зараз, да. Тому що все ж таки. Патріотизм увидел в нашій країні. Мені приємно. Є якесь змінення, я можу сказати. Там, ти знаходишся, твої американські вже друзі, вони розрізняють Україну від інших країн. Ну, скажімо так, якщо раніше називали Україну Росію, дуже часто. Ну, і на багатьох курортах приїжджає людина з пострадянського простору і кажуть «Раша, Раша». Так і в Америці, напевно, що був схожий комплекс. Так, да, він так і залишився. Хоча вони вже знають о Україні. Відповідно, по новостям, по спортсменам, що це віддільна країна. Мені дуже приємно завжди, коли наші спортсмени її прославляють. І ми завжди болеємо за наших, підтримуємо наших спортсменів. І це дуже приємно. Тобто знають за счет спортсменів. Ну і, звісно ж, дуже неприємний цей конфлікт, який зараз відбувається в нашій країні. І його теж знають із-за цього конфлікту. Про це там говорять. Mm-hmm. Але до чого було важко звикнути? Чого не вистачає в Америці українського? От якщо так зараз, як на духу те, що називається. Чого не вистачає? Ну, к примеру, в больших городах є ком'юніті українське, і завжди можна приїхати туди і попасти в ресторан український. Тобто культуру можна, да, знайти, можна культуру там свою. Знайти, конечно же, да. І это, где я живу на даний момент нету большой украинской. Я знаю, що змінилося з часу, коли тебе не було, і от повернувся в Україні. В нас з'явилася поліція, і в Америці є поліція. І да. Ти можеш її порівняти, мабуть. Да. Знаєш, ще найголовніше, що досить багато українців, які не були в Америці, кажуть, вона дуже схожа на американську саме форму. Чи схожі наші копи на американські копи? Це по-перше, а по-друге, загалом про копів Америки. Да, немножко схоже. Не совсем, но приблизительно. Что-то есть в этом. Ну, а полицейские там, полицейских боятся, уважают на самом деле. То есть там к полицейскому ты не можешь подойти и снимать с телефона там, если там все он подходит, тебе должен сидеть, как правило, в машине и дать ему driver license и тобто, страховку. Тобто, ти просто поліцейський, вийти ти не маєш права. А що буде, якщо вийдеш? Ну, якщо я вийду, він може агресивно мені сказати, сядь на місце. Якщо я буду далі підходити, він може просто навіть... Оцінювати це як протиправні дії, да, проти навіть може потягнутися за пістолетом і навіть, якщо чесно, може і вистрілити. Тобто там в копів прав набагато більше, ніж звичайного громадянина? Звісно, ти не маєш права його навіть тронути, ударити. Якщо удариш, він має право повне тебе застрілити. Ну, з такою усмішкою ти сказав, тому що я так розумію, що знаєш, що живучи за законом, такого ніколи не станеться. Але от наостанок просто, можливо, маючи вже досвід життя в іншому суспільстві, ти можеш щось побажати нашим глядачам. От як, от наші постійно кажуть, хочеться жити як там, як в Америці, хочеться жити як в Європі. Що потрібно для цього? Ну, я думаю, що потрібно нам всім починати с малого, да, вот с той же элементарной культуры, быть вежливым друг к другу, любить друг друга, да, и, ну и, наверное, вот есть законы, как-то к нему прислушиваться. И я думаю, вот это будет первый шаг, который нас приблизит где-то. У нас теж є закони ефіру. По-перше, ми дякуємо за те, що сьогодні так рано прокинувся, прийшов в нашу студію і принаймні привідкрив двері. Вікно в Америку. Називаємо а по часу скільки зараз в Атланті? Скільки в нас часових? 7 часових різниці. Ну, то десь зазвичай ти о 2-й ночі лягаєш спати. Тому, в принципі, не дуже і розбудили. Друзі, величезне спасибі, що ви дивитеся нас. Дійсно, потрібно перш за все ставити закон, виконувати його, і тоді вже думати, а чого ж щось не виходить? Можливо, закон не працює. Або просто ніхто не пробував, щоб всі разом в цій країні виконували закон. І, можливо, він нормально працює, якщо всі його виконуватимуть. Закони телебачення прості. Дивишся «Ранок на Поділлі», продовжуй дивитися до 9-ї ранку, як мінімум. Червоний хрест –
найстаріша благодійна організація світу. Її діяльність завжди була пов'язана з наданням допомоги людям, які через хвороби, самотність, важкі життєві обставини та воєнні конфлікти опинилися у скруті. Одним з ініціаторів руху був швейцарець Анрі Дюнан, який в 1859 року випадково став свідком кровопролитної битви між італо-французькою та австрійською армією біля містечка Сельферіно на півдні Італії. Внаслідок війни було тисячі поранених, тому Анрі зміг згуртувати місцевих жителів для допомоги. Так була започаткована діяльність Червоного Хреста. Розпізнавальним знаком товариства була прийнята емблема «Червоний Хрест на білому полі». Це зворотнє розташування кольорів прапору Швейцарії в ознаку того, що рух зародився саме в цій країні. Андрій Дюнан все своє подальше життя присвятив благодійності. В 1901 році він став першим лауреатом Нобелівської премії, яку теж віддав на доброчинні справи. Наразі діяльність Червоного Хреста по всьому світу зосереджена на надання допомоги потерпілим від стихійних та екологічних катастроф, надання гуманітарної допомоги потребуючим, підтримкою запобігання інфекційних і небезпечних хвороб та допомогу малозахищеним категоріям громадян. Минають роки, і разом з ним спливають події, зникають їх герої та символи, але залишаються одвічні істини, що не підвладні руйнівному часу. Це милосердя, людяність, співчуття та взаємоповага. Робіть добро, і воно повернеться вам сторицею. Вересня світ відзначає Міжнародний день надання першої допомоги. І зрозуміло, що ми хочемо говорити про це. Ми хочемо навчити наших глядачів надавати першу медичну допомогу, загалом для чого вона потрібна. І чим займаються люди, які сьогодні знаходяться в нашій студії, з якими ми вже вас знайомимо. Тож, це Марія Савіна, заступник командира швидкого реагування. Вона ж волонтер. Доброго ранку. Доброго ранку. І Ростислав Горин, командир загону швидкого реагування. Також волонтер. Волонтери і швидкореагівці в нас сьогодні. Люди, які можуть за лічені секунди врятувати життя. Звучить просто, але подумайте, скільки сенсу в тому. Добрий ранок, друзі. А добре. В нас завтра в Хмельницькому буде відбуватися дві, можна їх назвати, мегаподії, тому що одна пов'язана безпосередньо з вами, тому що завтра Міжнародний день надання першої допомоги. І завтра в Хмельницькому буде відбуватися марафон, на якому ми з Антоном також побіжимо. І будемо сподіватися, що нам не потрібна буде перша допомога. Це вже завтра. Так, це вже завтра. Тому кави менше пий, і я вважаю, що її не варто вживати перед такими забігами. Яка ваша завтра участь? Чи ви будете святкувати, відзначати якось цей день? І що буде відбуватися завтра безпосередньо на Інтерран, правильно? Інтерспорт, Ран 2016. Просто я дивлюся зараз в очах наших гостей питання, а на яке питання відповідати? Тому ти стільки задав. От оберіть, яке вам подобається, і розпочнемо з нього. Ну, підготування у нас почалися ще сьогодні, вже починається підготування, ми вже туди починаємо свої... всі засоби, які ми будемо допомагати, вже туди привезли. І завтра вже з самого ранку будемо розпочинати готуватися. І там буде пару видів забігу, тобто 1, 2, 3 і 10 кілометрів. Так. І в нас є спеціальні станції, де ми будемо патрулювати, тобто початок забігу і кінець забігу. Тобто немає такого, що ви там з рюкзачком, з Червоним Хрестом, там з своєю амуніцією біжите 10 кілометрів поруч? Так, у нас пару наших волонтерів буде разом з учасниками приймати участь, будуть бігти разом з... Це робота. Повним оснащенням, ну тобто не повним, частковим оснащенням, якщо тому, що там тобто на кілометр розтягнеться навіть цей забіг, тобто треба, можливо, буде в дорозі надати допомогу. Так само в нас є зв'язок, що якщо потрібна допомога, зв'язалися, і ми зразу можемо підїхати до того місця. Підбігти, так, це марафон, зрозуміло. Так, а крім цього, як відзначається загалом день, Міжнародний день надання першої допомоги? Хочу почати з того, що починаючи тільки з 2000 року, почали відзначати цей день. 16-й рік. От. Так, друга субота вересня, відзначається в багатьох країнах світу цей день першої допомоги. Кожна міська обласна організація на своєму місці планує деякі заходи. Нам пощастило, що ми будемо приймати участь в забігі і поставимо палатку нашу на центральній міській площі. І будемо пропаганда здорового способу життя. І надання першої допомоги. В нас є рояль в кущах, є він?
Чи можемо ми спробувати? Є, так, манекен можемо. Є. Я з задоволенням зараз візьму цей рояль в кущах, для того, щоб нас навчили трошечки надавати ту першу допомогу. А чому він такий маленький? Я собі завжди уявляв, що манекен – це ось та штука, це так, на якій ви тренуєтеся, і він має бути більшим. На підлогу ложи, давай все безпосередньо. Давай допоможемо. Ось з того стіл, десь має бути. Ну. Так, Андрій розсипається. Так, руки вже, знаєш, які. Так. Для чого цей манекен застосовується? Для навчання населення реанімації. Серцево-легенева реанімація. Щоб спину не простудив. Серцево-легенева реанімація. Коли вона може знадобитися? Що зі мною має статися, щоб я перетворився на такий манекен, скажімо так? Зупинка серця. Ага, зупинка серця. Так. Одразу кажемо, не дай Бог. Ну, не дай Бог, це зрозуміло, але врешті, якщо зупиняється в людини серце, що мають робити перехожі? Окрім того, що проходити повз не можна, якщо людина лежить, це зрозуміло. І потрібно викликати швидку допомогу. В першу чергу дзвонимо 103. Так. Чи як правильно? Дзвонимо зразу 103 чи надаємо спочатку першу медичну допомогу, а потім дзвонимо 103? Давайте ми почнемо. Є 4 принципи надання першої медичної допомоги. Так. Спочатку ви маєте оцінити місце. Де сталася можливо, якась є якась небезпека, да? Можливо, він впав, і під ним провід. І ви зараз до нього доторкнетеся, вас ну, удари тобто, перше, буде два. Що не треба робити? Не треба, по-перше, не треба одразу доторкатися, дивимося. По-друге, не застосовуємо фраз «А я казала! А я казала!» Оце забуваємо, тому що людина і так в стані не зовсім... І найголовніше, ще в нас українці люблять на телефон це все відзняти. Так, і забуваємо про YouTube. Дбаємо про свою безпеку, це перш за все. Ага. Бачимо, що лежить людина, можливо, є перехожі, ви дізнаєтеся, що з нею трапилося, і перш за все ми маємо перевірити, чи є дихання. Немає. Дихання немає. Можна ще покласти руку на грудну клітину. Або, я знаю, дзеркальце ще носять, так? Ну, та вставай дзеркальце. А в мене є телефон. Телефоном зараз можна легко перевірити. І ти втрачаєш цінні хвилини. У вас є 10 секунд тільки оцінити, чи людина дихає, чи не дихає. Тобто правильно одразу на грудну клітину? На грудну клітину і вухом. А, я був правий майже, так? Так. Ми чуємо дихання, ми бачимо, чи піднімається грудна клітина. Так. Чую, бачу, відчуваю. От є такі три принципи. Якщо дихання немає, за 10 секунд має бути 2 вдихи. Якщо їх немає, значить є зупинка серця. Потрібно починати серцево-легеневу реанімацію. Можете сказати, ти викликаєш швидку допомогу. Швидку? В якій ти кажеш? Алло, Володимирська 92, в нас тут людина, все так? Чим коротше, лаконічніше, і обов'язково швидку допомогу, говоримо, що ми починаємо серцево-легеневу реанімацію. І вони вже викликають автомобіль, їде з цим комплектом дефібрилятора. Ага, з дефібрилятором, так. Да. А я так розумію, що ця серцево-легенева реанімація, це не порятунок, а це підтримка людини. Це підтримка. Підтримка. Ну, це і порятунок. То, це і порятунок. Якщо ви цього не зробите, приїде швидка і почне робити реанімацію, ну, невчасно зроблена, людину ви спасете, ну, що буде, я думав, що от я декілька разів зроблю, там поцілую, і все. І як спяща красавиця, людина прокидається, все, дякую, ви мене врятували. Ні, як в фільмі не буде. Не буде, як в фільмі. От про це треба так повідомити наших глядачів, що як в фільмі не буде. Не буде. Це ви робите, навіть якщо немає ніякого, скажімо так, зовні немає результату, ви продовжуєте реанімування. Як відбувається реанімування? Обов'язково це має бути тверда поверхня, це має бути підлога. Ні в якому разі не робиться на столі, на камінцях, на дивані. Обов'язково тверда підлога, земля, там асфальт. Асфальт. Да, перенесли людину, поклали, перевірили дихання. Так, немає дихання. Да, перевіряємо прохідність дихальних шляхів. Чи немає в ротовій порожнині, можливо, це буде протез, який відірвався, який треба достати. Можливо, там язик запав, чи зуби, бруд. Це все маємо звільнити, тому що ми будемо робити вдихи. Так. Це візуально робиться, да. Наскільки я розумію. Відкрили, подивилися. Передивилися, ага. Ну, завжди ви маєте бути в рукавичках. Перше, ви маєте себе захистити. Ну, тут така собі штука, а якщо немає? Якщо кульочки. Одноразові файл з-під паперу взяли. А від чого себе захистити? Що він мені зробить? А в нього може в ротовій порожненні ви будете вибирати там шматки будь-чого, що там може бути. Так. А в нього бути може кров там бути. А у вас мілкий поріз на пальці може бути. Тобто ви можете якусь інфекцію. Ну, знову ж таки, Вілсніт, це найгірша, але будь-яка інфекція так може занестися. Угу, так, добре. Далі. Перевірили прохідність дихальних шляхів.
бачите, що все добре, тоді вам потрібно перше визначити, де будете ставити правильно руки, де натискати. Так. І як правильно ставити руки? Так. Де б я ставив? Я б ставив от якраз на грудній клітці, там, де сонечко, так називаємо. Ні, я пам'ятаю, от з уроків валеології треба ділити грудну клітину на 4 частини. Так. Правильно? Правильно я говорю? Ну ти говори, тобі скажеш, що правильно. А потім от в крайній куток, от якщо ділимо на 4 частини, ми кладемо ближче до руки, серця, так, і не сильно натискаємо, не костомахами, тому що можна і продавити повністю ребра. Ні, ребра. Можна поламати ребра, тому що в тебе сили, ти буде який дядько кремези. А якщо я маленькому, ти будеш робити ті натиски, поламаєш мені всі груди. І ось цією частиною ти починаєш там 5 разів, якщо не помиляюся, потім. Ні. Забули. Це друзі, все. Забудьте це все, а вчительці з валеології Андрія має бути соромно. І йому соромно зараз, повірте. А, так, розказуйте. Умовно ділимо грудну клітку, грудну клітину, тобто середину, ділимо на 3 частини. Так. Так, щоб вам було легше розібратися, і потрібно надавлювати на центральну. Тобто, умовно, і по центру. Ось тут є виріз, і ось тут є виріз. Угу. Розділили умовно на 3 частини, знайшли середню, так, і ставимо ось цією частиною. Все-таки теж. Все-таки, так. Тим, чим ставимо, не так, і другу руку ось так. Угу. Щоб максимально ви... Отак, впертися, так, добре. Отак от. Потім потрібно над людиною нагнутися перпендикулярно, тобто на 90 градусів, так, встати, так, чим ширше ноги, вирівняти ноги, руки в локтях, угу, і надавлювати всім корпусом, не згинаючи локтя. 30 разів. 30 разів. 30 разів. Приблизно продавлювати на 6 сантиметрів. Слухайте, тут в мужчини щось світитися почало. Я не знаю, що... Якщо робити з правильним темпом, датчик показує, що ви робите правильно. Темп швидший. Швидше треба? Ще швидше. Світиться зелена лампа. Оце правильний темп. Вже дві світиться зелена. Давай покажемо нашим глядачам. Отут є лампи. Дай, можливо, зараз наведуть. 30 зараз червоним світиться. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Все. Далі. Закидаємо голову. Закриваємо ніс. Ні, не піднімаємо. Закидаємо на лоб, ставимо. Отак от. Відвели. Ага, відвели, закинули. І... Відкрили рот, два вдихи. Грудна клітина піднімається. Відпустили пальці, так, ніс, закрили знову і знов вдих. І знову 30 разів. Я тепер розумію, чому і Микола, тримайся! І вночі нашу програму показує. Ні, ну чого? Я тобі хочу сказати, що я ніколи б не зробив правильно, якби на сьогоднішній ефір. Я не знаю, чи я зараз роблю правильно. Ну, дві лампи зелені світиться. Я намагаюся, ну, по-перше, я не рахую зараз, але тим не менше. Не закинули голову. І не піднімається грудна клітка. Ось так. Ну, так, будемо уявляти, що це я зробив. Це важко, правда? Це дуже важко. Це надзвичайно важко, я так розумію, що одна людина не факт, що зможе протримати. Ну, реанімацію можна і вдвох. Так, один може робити, так, натиски, інший може безпосередньо вже проводити саме. Найголовніше питання: чи було у вас в житті така ситуація, що ви рятували за допомогою такої реанімації підручної? Мене не було. У мене теж такого ще, слава Богу, ще не було, не траплялося, але знати це обов'язково потрібно, як правильно робити. Ну, мені насправді соромно, тому що я сьогодні дійсно, якби йшов вулицею, я б не врятував життя, ну ніяк, тому що я не знаю, як це робиться. Хоча дивився всі 7 сезонів Доктора Хауса і знаю, як робиться інтубація, що потрібно робити надріз шиї, можна туди навіть ручку вставити, але я думаю, що я б таким чином добив би людину. Потрібно, щоб вам інструктаж проводили фахівці, а не телесеріали. Тоді ви зможете врятувати людей. Які б ви ще поради дали нашим глядачам? От як правильно раз в рік згадати про цю першу допомогу і, можливо, бути готовим рятувати життя? Адже не тільки такі ситуації можуть трапити. Я ще хотіла сказати одну ремарочку. Так. Серцево-легенева реанімація для дітей віком до 1 року проводиться зовсім інакшим способом. І для утопленників теж починається з інших дій. Це ми більш детально розповідаємо на курсах нашої першої медичної допомоги, на яких ми будемо запрошувати. На 1-2 жовтня буде проходити в нас це навчання. І людині, яку ви не знаєте, я не рекомендую робити вдохи. Якщо у вас немає клапана спеціального, який вас захистить від потрапляння його біологічних речовин. А як же тоді легені наповнювати повітрям? Ви не робите вдихи, ви робите тільки компресію. Коли тільки компресію серце. Ви робите, автоматично відбувається циркуляція якоїсь незначної кількості повітря. Угу. Тобто цього буде достатньо, щоб людина могла навіть задихати, або ви просто підтримували до приїзду швидкої допомоги його стан.
Завтра, звідки стартує Інтерспорт в рамі країни? Від нашої площі Незалежності. Так, так, о, і я так розумію, на площі, на нашому Майдані Незалежності буде ваша, ваш намет. Так. В якому можна буде і так, так само отримати консультацію? Забіги будуть відбуватися протягом усього дня і, в принципі, прийти до намету Червоного Хреста і дізнатися трішки нової інформації. Ми за 5 хвилин буквально дізналися те, що я неправильно вчив, а ти неправильно знав і робив. А ви можете завтра протягом години дізнатися набагато більше інформації і в разі чого бути готовим до усіх тих ситуацій, які, не дай Бог, але можуть статися з вами у житті. Я пропоную, що зараз вже не прощатися, не переходити до наступного сюжету. Чому? Тому що наш ефір вже добігає кінця. Як не дивно, ми сьогодні довго спілкувалися, але впевнений, що можна і втричі довше спілкуватися, якщо це врятує, бодай, комусь одному життя. Ми готові 100%. Три ефіри витрачати на цю тему, тому що це дійсно життєво необхідно. Але які, от, Марія, можливо, згадаєш якийсь найтакий відповідальніший, найстресовіший момент з такої професійної діяльності, коли доводилося рятувати? Це трапилося вдома. Вдома? Так, да, в мене є син, йому 3,5 роки, він сидів, дивився мультики. І якось повз цього стульчика впав, вдарився об підлогу і розбив голову. Відкрилася кровотеча, дуже, дуже сильно лопла шкіра, це все, на голові дуже багато судин, багато крові. Ну і як ще своя дитина швиденько зупиняли і везли потім до лікарні. Ну, я так розумію, що якраз оці от спеціальні знання, вони допомогли врятувати від У нас ще є трішки крові. Часу, тому що я хочу ще одне запитання задати. Ну, стосовно нас... того, от в нас є в місті, так, і загалом в Україні проблема така, як епілептики. Тому що і ми з нею стикаємося дуже часто. І знову ж, не всі знають, як правильно поводити себе з людиною, яка, в якої трапився от епілептичний приступ. Так? Тому що одні кажуть, що треба тримати, ну, це, інші що, кажуть, що ложку, робити? Що треба робити. Правильно? Потрібно тримати голову, фіксувати, щоб людина себе не травмувала, не розбила голову. То, що вона кидає руками, ногами, ми його не втримаємо. Головне – голова. Ми тримаємо голову, коли закінчається приступ, ми переводимо його в стабільне положення. Ніяку пальці, ложки, вилки, особливо ложку носити, як зеркальце, да? Ні. Але мобільний люди, телефон, нема чого пати. Але людей чогось воно все зразу знаходиться, біжать з ложкою. Ні в коєму випадку не можна це робити. Ось. Найголовніше, ложку не можна. Зафіксували і викликали швидку. Викликали швидку. Давайте отак. Друзі, давайте себе відчувати дійсно доктора Махаусова. Як бачите, на ділі мало хто знає, як правильно потрібно чинити в тому чи іншому випадку. Тому просто викликайте професіоналів і максимально підтримуйте життя людини, якій ви хочете допомогти. Програма «Ранок на Поділлі» максимально підтримує бадьорість життя. Принаймні, ми на це сподіваємося і хочемо, щоб ваше бадьоре життя було з нашою програмою. Вихідними так само нас дивіться з 9 ранку до 10. Найкращі моменти за тиждень. А так, побачимося вже в понеділок.